On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj. Зараз переживаємо реколекції, адже протягом року кожен священник має дуже багато різних обов'язків, дуже багато різних справ, і не завжди є достатньо часу для того, щоб побути на самоті разом з Богом. І саме тому реколекції – це є такий дуже сприятливий час для нас, усіх священників, для того, щоб більше часу приділити для Бога і для себе, звичайно. Цей час є для того також, щоб оживити свої особисті відносини з Богом.